Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, яка в тебе олива. Олива Віра. Вірному другу, вірну оливу. Бізнес – це артерії нашої економіки та запорука майбутньої перемоги. Forbes Ukraine Brand Voice за підтримки партнера PINAP оголошують про запуск грантового проєкту «Незламний бізнес» для допомоги мікро та деталі на сайті Small Business Grants Forbes.ua. Їсти! Курочка готова! Мам, а де омілки? Малі що, знов з'їли їх? Тепер гомілок вистачить на всіх. Налітай, розбирай, наша ряба. Геморой постійно нагадує про себе. Спробуй Флебодія 600. Рожеві французькі таблетки при гострому геморої. Просто запий водою. Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой. Саме лікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Мається на увазі лікування.